Сиренкою подіями назвати Аліна Ященко, 9-та година. Замовити ID-картку чи біометричний паспорт можна без черг. У Покровську розпочав роботу Центр надання адміністративних послуг. Звернутися сюди можуть лише покровчани. Подробиці дивіться у сюжеті. Процедура оформлення внутрішніх та закордонних паспортів у центрі аналогічна тій, що проходить в міграційній службі. Адміністратори приймають документи, фотографують, беруть відбитки пальців та допомагають відвідувачам зробити електронний підпис. Слідуючий етап – сканіруємо підпис. Вам необхідно поставити підпис ось тут, ось по центру. Якщо не подобається, є кілька попиток. У тестовому режимі система прийому документів на оформлення паспортів запрацювала у Покровському ЦНАПі минулого тижня. За цей час сюди звернулися 28 осіб. Хорошо, удобно. Не треба їхати далеко туди, на ту сторону, на Дінас. Тут в місті хорошо тепер. Оформити ID-картку в Покровському ЦНАПі можуть лише жителі міста. А от мешканцям Роденського селища Шевченка та Покровського району для цього треба їхати до паспортного столу. В першу чергу це дітки, яким сповнилось 14 років, либо же граждане України, у яких вже є паспорт гражданина України в формі ID-карточки. Для діточок потрібно свідчення про народження, ідентифікаційний код і паспорта батьків в оригіналі. Для тих, хто вперше отримує паспорт громадянина України, послуга безкоштовна. Тим, хто його міняє, необхідно сплатити 279 гривень. Подати документи на виготовлення закордонного паспорту до Покровського ЦНАПу може кожен охочий. Дається паспорт громадянина України, код ідентифікаційний. І оплата 557 гривень. Ускорений термін ми зараз не беремо, тому що йде задержка строку 3,5-4 місяці, як нам сказали, по всій Україні. Тобто це проблема всеукраїнська задержка, хоча по закону 20 днів. Прийом документів здійснюється щодня, електронної черги у Покровському ЦНАПі поки немає, але її планують запровадити. Аліна Ященко, Світлана Коржупова. Події. Проектно-кошторисну документацію щодо капітального ремонту ділянки дороги у Слов'янську повернули розробнику. Зробити нову транспортну розв'язку на ділянці траси національного значення Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь чиновники вирішили восени минулоріч. Гроші на ремонт виділять з облбюджету. Проектно-кошторисна документація – коштом міського. Її довірили розробити філії держпідприємства «Донецьк-Діпродор». Минули три місяці, за словами депутатів міськради, той взяв аванс та не дотримався головних вимог замовника. Не передбачив острівців безпеки і рух по колу. Проектанти запевняють, за місяць з вимогами впораються. Був шокований підходом тим, який підійшов проєктант, шокований неісполненням більшої частини технічного завдання, а тої частини, яка була виконана, вона була, ну, на мій погляд, виконана практично в кабінеті. Тобто без виїзду на місце, без збору, тщательного збору подробних даних, касаючихся організації дорожнього движення. Я дивлюся, ми знову хочемо розмазати гроші по асфальту і цим і закінчити. У нас об'єкт знаходиться в розробці, ми не можемо робити 10 кілометрів, нажать кнопочку і видати об'єкт. Якщо якісь є недоробки, вони в процесі відрабатуються. Ці об'єкти достатньо дорогостоючі і достатньо трудоємкі. Окончательного ще об'єкта заказчик не бачив, в тому числі і депутати, і поліція. Проектно-кошторисна документація коштуватиме міському бюджету 1 мільйон 200 тисяч гривень. На Донеччині в селищі Шахове відкрили 10-ту опорну школу. У ній вчиться 196 учнів з 9 населених пунктів. Кошторисна вартість ремонтних робіт склала близько 14 мільйонів гривень. Ще майже 1,5 мільйона виділила Шахівська об'єднана територіальна громада на благоустрій території. Змінилось все, так як у нас до цього була школа неопорна, а зараз вона стала опорною, гарною, чистою. Нові інновації з'явилися в школі. У школі з'явилися профільні класи, кабінет інформатики, інтерактивні дошки, нова їдальня, спортивна зала та лінгафонний кабінет іноземної мови. У кожного учня тут є власний комп'ютер, навушники та локальна мережа для спілкування між собою. Одному учню треба буде раз прослухати текст, буде достатньо, і він буде чути носія мови. А іншому учню треба буде, можливо, два або три рази прослухати. І він нікому не буде заважати, а лише одягну наушники і слухати, скільки йому це потрібно. Ми можемо використовувати навіть спілку з дітьми в чаті. Тобто не піднімати руку, не вставати, а ми можемо, користуючись у нас завдяки є інтернет і Wi-Fi, можемо спілкуватися в мережі.
На цьому все. От якщо вам є що розповісти, телефонуйте до редакції за номером 050-328-86-44. Ще більше новин дивіться на сторінці у Facebook, коментуйте наші відео та пропонуйте власні теми. Побачимось о 14:00.